Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про інтерактивний захід на звуковий квест, який проведуть у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор музею «Машини часу» Михайло Прудніков, організатор корпоративних квестів Ігор Кочет та SMM-менеджерка музею «Машини часу» Марина Пруднікова. Вітаю вас! Пані Марино, розкажіть, будь ласка, що це за захід і звідки виникло натхнення, щоб його створити? Так, захід дійсно цікавий, натхнення. Це така чудова історія. Влітку минулого року мали честь приймати в музеї геніальних людей. Це Євген Синельніков та композитор Євген Філатов. Ми на свій сором не знали, що вони роблять такий чудовий проєкт, називається він «Крафтові мандри». Тобто вони їздять по містах України і збирають звуки різних міст. І роблять таку композицію, як звучить місто, яка складається з різних-різних звуків. І ось ми отримали дзвінок і пропозицію завітати до музею і зняти звуки у музеї. Ми були здивовані, приємно здивовані. Чим же звучить ваш музей, так? Так, так. Отже, Євген Філатов, власне, він створює всі мелодії, в музеї його зацікавили декілька звуків, притаманних саме нашому місту. Це перший звук, це звук холодильника «Дніпро». Як він закриває, відчиняється, зачиняється, цей звук пам'ятають, я думаю, багато хто. Так, потім це був звук пилососу «Ракета», а також звук пожежної автівки нашої. Всі ці звуки з музею і безліч інших цікавих звуків міста лягли в основу композиції «Як звучить Дніпро». Рекомендую, до речі, до перегляду всім, бо дуже цікаво вийшли і мелодії, взагалі випуск чудовий. Окрім цих звуків, які були взяті до проєкту, також зацікавили їх деякі інші звуки в музеї. Наприклад, як звучить автомат газованої води. І хоча цей автомат він не в Дніпрі був виготовлений, тому його не взяли в проєкт, але звук був цікавий. І саме тому ми вирішили після того зацікавитись теж звуками, які у нас є в музеї. І саме автомат газ-води, він один із перших у нас в нашому надзвуковому квесті. Я трошки розповім суть, власне. Так, суть квесту. Так, на деяких от автомат газ-води, також у нас там ще деякі паровоз і деякі інші місця, там є такі кнопочки з різними звуками. Суть квесту – здогадатись, який саме звук до цього предмету. Ось, наприклад, автомат газ-води, у нас там є три варіанти. Звук Ніагарського водоспаду, звук саме цього автомату газ-води і звук зливного бачка. Так. І треба розібратися. Учаснику треба здогадатися, який саме належить звук. Так. І тому це цікаво, містами дуже весело, тому ось так ми надихнулись такими геніальними людьми і зробили у себе музей «Звуковий квест». Клас, дякую. Пан Михайло, розкажіть, будь ласка, про етапи саме впровадження цього квесту, як все відбувалося, з чого почали, за що схопились і поступово до чого дійшли? Ну, головний етап – це є Євген Синельніков. Марина ще забула сказати, що вони оставили свої розписи на автомобілі «Побєда». Тобто у нас там вже є… Автографи свої лишили, так? Да, так, тобто у нас весь капот вже в підписях знаменитих людей, які були в нашому музеї. И действительно, им внутри музея очень понравилось, они бы записали больше. Скажу, что поскольку у нас музей ретро-автомобилей, мы сразу же предложили им наш национальный «Запорожец», но я не знал на тот момент, что они буквально неделю до того были в Запорожье, и они сняли, как у него скрипят дворники стеклоочистителя, закрываются двери, поэтому, к сожалению, я даже слегка обиделся, как это наш музейный «Запорожец», и не будет снят. Но у них были цели и задачи именно снять то, что Мадин Днепро произведено в нашем родном месте. Что еще рассказать? После этого, поскольку я увидел, что это интересно и это проект на всю страну, мы решили выделить определенные изделия, игрушки,
которые сделаны в нашем городе. Тем более у нас идет такая выставка «Made in Dnipro», где представлены товары народного потребления, которые создавались к юбилеям нашего города. Поэтому вместе со своим главным инженером Александром Шисти мы, имея просто под рукой мобильный телефон, начали на него записывать. Конечно, многие, которые меня видели, как я это делаю, говорили: вот посмотри еще то кино, вот это посмотри, как это делать. Ну, потому что реально, мы же не звукорежиссеры. Ну, це вперше так у вас такий досвід був. Так. І от тепер посетители нашого музею можуть видеть різні моменти. То есть мы записали механического робота, который был сделан на ДМЗ. Его надо крутить, и он идет. Нужно определить, что это робот. Записали куклу Танечку, которая плачет, которая сделала Днепропетровский комбинат игрушки. Записали тоже свинку, которая кряхтит. То есть и вот такая задача есть. У нас козловой кран, три кнопки. И ты жмешь, и должен найти определенную задачу по звуку. Кроме этого, мы давно делали терминатор у музея машины часу. То есть у нас есть предметы, которые звучат как терминатор. И у нас есть старая кинокамера следкувания, которая раньше была в одном из вузов. Нет, она была в автошколе, в которой сдавали экзамены на правила дорожного движения. Студент, да, так, чтобы они не списывали. Ты и она могла двигаться в 60-м году, механическая, вот такого размера. То есть я представляю, какое психологическое давление она на них оказывала, но мы ее вот через 50 лет оживили. И теперь в надзвуковом квесте нужно подойти и дернуть за одну кнопочку, камера начнет вращаться, начнет с вами общаться. І як в фільмі «Термінатор», як він там казав? Мені потрібен твій одяг, чоботи та мотоцикл. Ну і от буде вопрос звучати після того, як ви услышали те, що він сказав, потрібно щось буде відповідати, ісходя з цих фраз. Тобто за счет цього проєкту багато речей, які були не оживлені, вони отримали вторую життя. От, допустим, для того, щоб піти зараз в казино і дернути однорукого бандита, потрібно купити ліцензію за 2 мільйони доларів. Но это можно сделать и другим образом. Мы оживили три кнопки, которые на этом автомате с подсветкой. И вот опять же жмем, получаем три звука и реагируем на это. То есть за счет этого получается... Тепер не лише можна бачити, а й чути, і здогадуватися, що саме, к чому саме належить цей звук. Звісно, і головна зав'язка на тому, що зроблено в Україні, або зроблено в Дніпропетровську. Так. Співпраця з паном Ігорем, як у вас це заключилося? Чому, як ідея виникла взагалі? Без Ігоря це було невозможно, тому що ми робили вершину всіх квестів в 2024 году. Тобто вот всі наші достиження по квестам, які були до цього, ну, во-первых, ми зараз всі мероприятия, які робимо в музеї, говоримо, що нам в цьому году 10 років, вони ювілейні. Тому ми попытались із всіх квестів, які були, забазуватися на них і створити найкращий. А как это сделать? Ну, то есть нам не хватало нашего, как говорится, восприятия всего. И поэтому у нас до этого были просто на бумажках квесты, были как бы задания, просто идешь и смотришь карту по музею. А давно, когда я пользовался услугами Игоря Кочета, когда он делал квесты на природе прекрасные, мы отдыхали всей семьей, разгадывали, очень было интересно. У него действовал, его разработанный квест был в мобильном приложении. То есть сейчас все ушли в гаджеты, им это интересно. Поэтому, вспомнив про своего старого друга, я к нему обратился и говорю: а засунь мне квест вот в эту штучку. Мы решили осучаснити наши квесты, сделать их больше такими. Ну, а вот как это Игорь сделал, как у него поместилось? Так, пане Ігоре, поділіться, будь ласка, що почалось з того самого дзвінка, звернення до вас, як зав'язалася співпраця, які ідеї далі були, як поступово це прийшли до цього рішення? Ну, по суті, моя задача – це зробити проходження квесту таким зручним, да, для користувачів, тобто все це так трошки автоматизувати, щоб, ну, їм було комфортно, ми бачили якусь там статистику, відповіді, щоб учасники квесту могли там перевірити свої відповіді, да, тому це можна, ну, якби робити на бумажках, ну, це вже застаріло, незручно, да, якби це є спеціальний сайт, тобто люди приходять на квест, вони там сканують QR-код, заходять на сайт, бачать список питань, да, на які треба відповісти, знайти відповідь на території музею. Да, тобто вони, зручно їм вони бачать, шукають відповідь,
вводять її. Якщо все вірно, вони пишуть, що відповідь вірна, або там, якщо не вірно, пишуть, ну, якби треба ще пошукати. Да? Ми бачимо дається їх... другий шанс, якщо не вірно, так, можна ще раз. Да. Тобто можна пошукати, тобто зручно їм, зручно нам, що ми бачимо відповіді, бачимо ход думок, так би мовити, да, користувачів, якщо ми бачимо, що якесь формулювання питання, ну, таким важким, наприклад, да, то ми можемо подивитися, що тут якби підкоректувати, щоб було все якби, да, зрозуміло. Ну, якщо 5 разів відповів чоловік неправильно, блокується мобільний телефон, і він згорає. Налякали, так. Якби, ну, тобто, зручний сервіс для проходження. В принципі, ми цією системою давно користуємося, і Міша вже робила такі квести попередні, ну, і для наших квестів теж використовуємо, ну, такий якби сервіс, да, щоб було зручно всім проходити квест. Тестування, як я зрозуміла, вже почалися, так? Ви вже пробували якось, з якими, можливо, питаннями виникали труднощі, на які питання не знаходили відповіді? Це вже йде вторую неділю, тобто, ну, ми безкоштовно їх видавали, так, стоїмость цього квесту 25 гривень, це, ну, не принципіальні гроші. Я бачив тільки улыбки. Потому что когда они слышат эти вопросы, понимаете, этот квест не создан для того, чтобы доказать, вот мы умные, а ты дурак. Это создано для другого, чтобы, наоборот, человек себя почувствовал, что он умный. И то, что все звучит, эти задания, он знает на них ответ. Да. Пані Марино, які відгуки чули від відвідувачів, що говорили, з чим справлялись, з чим не дуже? Є там деякі місця, де треба трошки так подумати, трішечки, бо схожі звуки дуже, але взагалі всі справляються і чудово, і це і дітям цікаво, і дорослим. Тому... Ну, я скажу вам, що в квесті ми попытались ще, крім звуків предметів, у нас є звук мелодії одного великого композитора Дніпровського, которому недавно под него получили грант, и в музыкальной школе, музыкальная школа его именем названа. Знаете фамилию? Так, говорить. А это ж квест. Ага, все, тоді будемо відповідати на питання під час квесту. То есть там 9 варіантів. Ну там, конечно, великі композитори. І один із них Скуратовский. Самый Днепровский. Скуратовский. То есть, действительно, я о нем тоже не знал, пока вот музыкальная школа не уделила этому внимания. И как бы я проникся и послушал эту мелодию, она хороша. Ну, а теперь наши посетители будут еще о нашем Днепропетровце знать больше. То есть, на клавиши номер ту. Ту, два, так? Ну, и она еще с загадкой перевернута, мы с Игорем консультировались. То есть, ну, можно написать на английском буквы, а еще их можно перевернуть, а от этого, как ты наберешь телефон, это есть нюансы. Игорь знает, как запутать задачи. Так. Коли ж саме і як відвідувачі можуть потрапити на цей квест, скільки він триватиме, протягом якого часу, що для цього потрібно зробити, пані Марина? Для цього потрібно завітати до музею. І якщо, власне, цікавість є до квесту, то на касі музею можна придбати саме цей квест. І, будь ласка, квест діє вже від сьогодні. Так. Так, і до кінця року, як мінімум. Він буде такий наш базовий, бо ми вважаємо, він буде популярний, бо він цікавий. Тому всіх запрошуємо. Пане Ігоре, які ваші очікування від цього квесту? Ну, я буду слідкувати за проходженням, тому що мені завжди цікаво, як люди проходять, який у них ход думок, які відповіді, тому що іноді, ну, наприклад, вони можуть давати відповідь, і так дивлюся, ну, чому вони так відповіли, да? Так. І а потім, ну, деякі бувають от по досвіду квестів, да, що таки дивлюся, а, ну, да, формулювання питань таке, що оця відповідь друга, вона підходить. Там треба або переформулювати першу відповідь, ну, запитання, да, або якби ця відповідь теж підходить і теж. Тобто мені, ну, цікаво, як я ж бачу ту відповідь, да, які, да, і от цікаво бачити ход думок, да, як люди розгадують. Тому, ну, чи мали ви раніше подібний досвід от участі у надзвукових квестах? Бо не лише звуковий, а надзвуковий цей, ну, називається. Да, надзвукових. Так. Він ще його не проходив. Йому не можна, він на роботі. Да, я організовував там теж з елементами звуку, да, ну, тобто деякі, ну, такий, що повністю на звуках, да, такий не було. В принципі, це, ну, от Міші, це багато всяких об'єктів, да, яких можна задіяти в цьому, да, тобто, ну, класна
що в музеї є багато предметів, можна, є можливість зробити такий повністю звуковий квест. Ну, я би, Ігорю, сформулював другий вопрос. Його любіме завдання, на котором найдовше сиділо, так? Наверняка он же ставив эти задания, понимаете, всю жизнь. У него есть интересные питання. От нас би он потренував би зараз. Ні, ну питання, можна ж просто так ускладнити питання, що люди не знайдуть відповіді, но від цього ж вони будуть втрачати інтерес, да? Тобто треба, щоб люди з однієї сторони, не здавались, щоб треба, не було дуже легко, тому що це так, типу, щолк-щолк, ну, типу, і шов, ну, типу. От. А з іншого боку, ну, не потрібно, щоб було таких, да, дуже, як то кажуть, грибних завдань, да, що, типу, я от, наприклад, як це розгадати? Я, наприклад, дуже давно пам'ятаю, коли були покатушки джиперів, і Ігор ставив таке завдання, там було щось насчет орешка для білочки, була у тебе якась задача така сумасшедша, на ній всі прокалувались. Ти не можеш пам'ятати? Я от пам'ятаю, що орешок для білочки. Я вже не пам'ятаю. Ну, да. У тебе є якась заготовка? Задача зі зірочкою була, так, з п'ятьма зірочками. Да, є просто питання, ну, коли дуже складне питання, коли ніхто не може відповісти, тобто треба його переформулювати, тому що, ну, якби людина пройшла там 15 завдань, і на одному не може, і один крок до фінішу, блін, це якби не дуже. Особисто ви оцей квест, як можете оцінити, якщо порівнювати з усіма іншими? В чому саме його родзинка, цікавість і для відвідувачів? Ну, цікаво то, що тут звукові, те, що вони приходять, да? Ну, тобто тут же ж якби унікальне середовище, да? Тому в музеї свої там якби об'єкти, тому порівнювати ми будемо дивитись по відгукам, да? Тому що люди будуть приходити, у кожного свій якийсь багаж знань, вони будуть оцінювати. Тому що я оцінюю якби зі своєї сторони, да? я бачу от з однієї моменти, а подивимось відгуки людей, я думаю, їм сподобається. Дякую. Наостанок, ваші поради, можливо, побажання відвідувачам? Ну, у нас є квест полювання на Запорожець, і є люди, які розгадують його 4 часа. А потом мы им говорим, а вы переворачивали листик? Ну, то есть читали задания? А они идут наугад, как ледокол. Так. Ну, то есть читайте информацию, читайте таблички у музея. Так. І бути активними, власне, бо просто прийти прогулятись по музею – це цікаво, але зануритись в якісь квести і прокачати трішки уважність свою – це також корисно. Тому. І це відпочинок для всієї родини, можна сказати. Так. Цікаво як і дорослим, так і дітям. Ви хотіли ще додати? Ну, у мене, в принципі, побажання не здаватись, і якщо ви не можете пройти якесь завдання, якби таке, перечитайте знову умови, тому що, значить, я думаю, що якщо уважно прочитати, то все знайдеться. Пані Марино, ще раз, коли сьогодні вже так стартує, от котрій, як можна потрапити на квест? Музей сьогодні працює. З 10 до 18 вже сьогодні ви можете завітати і прийняти участь у цьому квесті надзвуковому. І, будь ласка, чекаємо в робочі дні музею. Це з четверга по неділю з 10 до 18. Цей квест постійно в нашій експозиції. Дякую. Так, нагадуємо, до речі, якщо хто звик до зимового часу роботи музею, то вже з березня музей машини часу перейшов на літній графік роботи з четверга по неділю з 10 до 18. Так, сьогодні ми говорили про інтерактивний захід «Надзвуковий квест», який проведуть у Дніпрі. В гостях нашої студії були директор музею машини часу Михайло Прудніков, організатор корпоративних квестів Ігор Кочет та СММ-менеджерка музею машини часу Марина Пруднікова. Дякую, що завітали. Бажаємо гарних відвідувачів, кмітливих та допитливих. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі!